Ціни на житло в новобудових щомісячно зростають на 1,5-2%. Водночас інвестиції в нерухомість збільшуються. В серпні в столиці придбали квартир на 45 мільйонів доларів. Це на 21% більше, ніж попереднього місяця. Майбутньому житловий фонд масштабно оновлюватиметься. Це сприятиме розвитку інвестицій. Люди частіше купуватимуть квартири на стартовому етапі та продаватимуть після завершення будівництва, зазначають фахівці. Таким чином можна отримати хороший інвестиційний дохід. Він складає в середньому від 25% річних на вкладений капітал у валюті. Відповідно, альтернатив для інвестицій дуже мало. Тобто, так.